Єдине правильним питанням є позиції, і ці позиції обстоюють кримські татари, як корінний народ України, про оголошення національної кримсько-татарської автономії. Нюанс. Кримські татари – це не корінний народ, це титульна нація. От тут ми застряли на старті. Всі знали прекрасно, що на території нинішньої України живе дві титульні нації. Це українці і кримські татари. Тільки українці мають свою державу, а кримські татари – ні. Абсолютно точно. Питання звідси з'явився цей брехливий маневр – запропонувати татарам, там, хай буде корінним народом, щоб погратися з ними. Насправді, якщо подивитися всі міжнародні документи, які регулюють це питання, то як тільки розвалився Радянський Союз і було прийнято рішення про повернення кримських татар на свою батьківщину, треба було розуміти, що, по-перше, це кримська автономія. Інша справа, як вона організована має бути у середині там. Як будуть співвідносити? Ну, от, на вашу думку, як? А ця система мала бути запропонована в Лівані. Це квотне представництво. Там, умовно кажучи, такий-то відсоток в парламенті українців, такий-то росіян, такий-то кримських росіян татар. Росіян там більше відсотка. Ні. Ну як ні? Дивіться, станом на 97-й рік, уже на тоді кримські татари склали 14%. Ну. Їх збільшувалося весь час. Якщо ви подивитесь динаміку народжуваності в сім'ях, то якщо в кримсько-татарських сім'ях було по 6-8 дітей, то в українців одна дитина, а в росіян в більшості взагалі не було дітей. І було зрозуміло, Романо, що через 30 років структура півострова зміниться. Чому Путін почав оцю всю кампанію? Бо він розумів прекрасно, куди дрейфує Крим. І в політичному сфері, і в етнічному. Ну, вони зараз туди завезли багато військових. Ну, співвідношення, наприклад, якщо в Севастопольській адміністрації до приходу росіян працювало 300 з чимось людей, то зараз більше 2000 працює. Ці 2000 завезені всі з Москви. Причому, але вони все добре розуміють. Вони знаходяться там на чемоданах весь час. Тому не все там так просто, як... Так, кримсько-татарська автономія національна. Потрібно чи не потрібно? Потрібно. І вже, от, наприклад, вже давно треба було в українську конституцію оцей розділ написати «Кримсько-татарська автономія». Але ж у нас унітарна держава, це мені говорять патріоти України, які кажуть, Україна понад усе. Ну, дивіться. Романе, перед вами сидить людина, яка мала дискусію з найкращими європейськими конституціоналістами. Вони визнали те, що в унітарній... Не мені ж вам розказувати про конституцію 96-го року. В унітарній державі може бути утворення такі, як конфедеративні, автономні і так далі. Це все залежить від того, наскільки кримські татари вважають необхідне себе автономізувати. Це розмова з ними.